Вітаю, пані та панове, мене звати Орло Станіслав. Я презентую сьогодні роботу «Морський бій», яка була написана на SWI Prolog, JavaScript та Tau Prolog. Отже, почати хочу з такої маленької задачі. В яку комірку треба вдарити, аби з першого разу потрапити у трипалубний корабель? Не думаю, що задача сильно складна, адже ймовірність 100%, в яку б комірку ви не вдарили. Трошки менша ймовірність, якщо ви будете бити і шукати однопалубний корабель, але все ще вона однакова. А от що робити, якщо ми хочемо знайти двопалубний корабель? Тут вже трошечки складніше. Для цього розв'язку нам треба порахувати, скількома способами ми можемо розмістити двопалубний корабель у межах цих комірок. І ми бачимо на малюнку, що в середній комірці 100% буде одна з частин. У розглянутих межах розв'язки ледь не очевидні, але зазвичай ми граємо на ширшому полі і з більшою кількістю кораблів, тому такі розв'язки не стають настільки вже тривіальними. Проте стратегія гри залишається такою самою. Нам необхідно порахувати всі способи розміщення усіх кораблів на полі і просто їх відсумувати. Так як ми зараз перевіряємо чотирипалубний корабель, ми так його перевіримо за горизонтальним розміщенням. І, звісно ж, так само ми робимо і з кораблями по вертикалі. Це і буде результат нашого розміщення чотирипалубного корабля. Далі ми так перевіряємо кожен і сумуємо їх. Це буде наша така матриця ймовірності. Як ми можемо побачити, найбільші цифри у нас є саме в центрі, тому що в центрі ми можемо вільно розміщувати і чотирипалубні, і трипалубні кораблі, тоді як біля стінок. У нас можуть бути з цим проблеми, вони можуть не вписатися в рамку нашої карти, а всі ми знаємо, що кораблі не мають вилізати за краї. Наступний наш крок – це вибрати елемент із найбільшою ймовірністю і, власне, вдарити по ньому. Таким чином ми, навіть якщо промазуємо, ми значно звужуємо ймовірність на наступному кроці і таким чином підвищимо наші шанси знайти корабель раніше. А якщо попадаємо, то, звісно, це тільки нам в плюс. На основі нових даних ми робимо новий постріл і так до тих пір, поки не знайдемо якусь із частин корабля на полі. Натрапивши на уламок, ми отримуємо 4 точки, в одній з яких 100% буде інший уламок. І тепер ми можемо вдарити по тій, у якій є найбільша вірогідність того, що це буде так. Отримавши 2 уламки, ми тепер дізнаємося і напрямок корабля, і також, коли ми його доб'ємо, ми дізнаємося купу точок, в яких точно нема кораблів, бо вони не можуть контактувати між собою. Автор цього відео демонструє, що у такий спосіб можна виграти гру за 46 пострілів, що в 1,5 рази менше, ніж за випадкового вгадування. Така є стратегія гри, а наш план – це побудувати на прологі код, що буде вираховувати найкращу наступну клітинку для удару, потім написати на JavaScript веб-застосунок, що зможе обробляти розстановку кораблів, валідацію їхнього положення та введення від користувача, і за допомогою Tau Prolog поєднати ці дві частини у єдиний механізм. Чому саме Prolog для цих цілей ідеальна гра? Тому що, по-перше, ця гра вимагає швидкості обрахунків, бо ця гра динамічна, вона покладається на все нові та нові введення від користувача і все більше розширення інформації для точніших вимірювань. І для цього нам треба щось, що буде рахувати так само швидко. Це або функціональні, або такі логічні умови програмування. По-друге, це бектрекінг. Це дуже зручна можливість для прописання мінімалістичного коду, який буде відпрацьовувати так, як треба. І по-третє, це співставлення змінних та мультипризначеність предикатів, що дозволяють нам їх перевикористовувати у дуже різноманітні і креативні способи. І переходимо, власне, до коду. Основні запити у нас відбуватимуться до предиката findNextMove, який приймає на вхід поле, розмірність кораблів, які є на полі зараз, і віддає нам найкращу клітинку, в якій ми можемо здійснити удар. Щоб шукати такі клітинки, нам також треба знати, у яких є підбиті кораблі, а які зараз взагалі не зайняті та вільні. Тому ми ведемо такі умовні позначення, як E, M, H, E, S. Ви можете бачити зараз їхні значення на екрані. Щоб порахувати такий наступний крок, нам спочатку треба порахувати матрицю ймовірності, як ми це робили на презентації. Далі знайти, чи є на полі зараз літери H, які означають підбиті кораблі. І якщо вони є, то треба знайти
наступні біля них координати, які найкраще нам слугують для того, щоб з найкращою вірністю знайти наступний удар. Якщо таких точок не буде, то ми шукаємо просто найвище значення ймовірності на всьому полі. Починаємо ми з того, що розраховуємо матрицю ймовірності, і це ми робимо таким чином, що ми її рахуємо для одного корабля, далі починаємо сумувати всі інші, і коли ми доходимо до кінця списку, тобто список уже порожній, ми її, нашу результуючу ймовірність сумуємо з порожньою і повертаємо. Тобто, по факту, це і є вже наш результат. Щоб розрахувати ймовірність одного корабля, ми розрахуємо його горизонтальну та вертикальну ймовірності. Якщо це не однопалубний корабель, бо тоді наші результати сумуються і виходить вже похибка. Так. І тут нам на руку грає бактрекінг, який нам допомагає не писати зайві перевірки, а просто за допомогою підстановки уникнути зайвого клопоту. При розрахунку ймовірності ми враховуємо, чи влізає наш корабель на поле з даної позиції, бо, наприклад, 4-палубні кораблі на 10-клітинному полі вже не влізають, починаючи з 6-ї позиції. А також ми враховуємо, чи зайняті клітинки, на які ми ставимо наші кораблі, бо якщо вони зайняті, то ми його там уже не можемо поставити відповідно. Предгад Get Matrix for Ship будує представлення одного конкретного розміщення конкретного човна на конкретній координаті, і він це робить рекурсивно таким чином, що збільшуючи координату і зменшуючи довжину човна, викликає наступний предикат, поки довжина човна не стане 0. Тоді він повертає відповідь нам. Хочу звернути вашу увагу на такі параметри, як horizontal і vertical, які були в наступних і в попередніх декількох слайдах. Я вважаю, це одна із переваг пролога, що ми можемо їх використовувати, адже у нас є майже однакові функціонали, які ми можемо запакувати в однакові предикати. І за допомогою бектрекінгу ми знімаємо з себе відповідальність за те, щоб викликати той, який саме треба, бо пролог це робить за нас. Я вважаю, це дуже зручно. Наступний предикат check no ship. Він працює таким чином, що формує діапазон координат того корабля, який ми зараз розглядаємо, і далі проганяє ці координати на нашому полі, намагаючись знайти, чи є хоч одна клітиночка, яка не є невідомою, тобто вона має бути або з літерою H, або з M, або з S. І якщо він таку літеру знаходить, то він нам, як результат, повертає, що ця локація не є чистою, вона вже тут обставлена, і сюди не можна нічого поставити. Коли ми порахували нашу матрицю ймовірності, ми шукаємо клітиночки, в яких буде літера H, що означатиме, що ми підбили якусь частину корабля. І коли ми знаходимо таку клітинку, ми від неї починаємо вираховувати найімовірніші точки, де буде розташовуватися наступна така точка. Ви можете побачити різнопризначені предикати, якщо у нас одна точка, якщо такі точки дві, і вони лежать горизонтально чи вертикально, ну, або й більше. Код може здатися дуже складним і розлогим, але насправді половина з цього – це просто операції додавання-віднімання, що є і плюсом, і мінусом водночас, але це я залишу на потім. Якщо ми знайшли літери H на полі, тобто підбиті кораблі, то у змінні скопу у нас будуть координати наступних потенційних клітинок, які міститимуть кораблі. Якщо ж ні, то це буде порожній список, і тоді предикат шукатиме серед усіх клітинок на полі клітинку з найбільшим значенням. Отже, переходимо до JavaScript. Ось так у нас виглядає початковий HTML-код. Ось у JavaScript-коді ми референсуємо попередньо визначені об'єкти, потрібні нам для стартових налаштувань та протягом всієї гри. Наприклад, зміна angle призначена для контролю положення човнів на полі, чи вони стоять горизонтально чи вертикально, а такі масиви, як UserShips і ComputerShips, визначають переможця, адже тримають собі постійно інформацію про розміщення кораблів, і відповідно, коли кораблів там вже немає, то значить користувач програв, і в нього не лишилося кораблів. При запуску гри ми спочатку створюємо кораблів для гравця за комп'ютером і розміщуємо їх на полі випадковим чином. Також на наші кораблі ми вішаємо on-drag лісенери, щоб вони розуміли, що ми їх перетягуємо на поле і відповідно до цього ставали.
Зараз буде дуже подібний код до того, що ми бачили в пролозі, адже код при розміщенні кораблів намагається валідувати їхню позицію, щоб вони не вилізали за межі карти, щоб там не було нічого уже в цих літиночках. І ми це вже дійсно все бачили. Ось, власне, і цей код. Дуже цікаво бачити, як JavaScript переймає декларативні функції, і у нас виникають такі методи, як every або foreach, які зазвичай притаманні саме декларативним мовам, і дуже сильно спрощують написання. Ось код, який рахує сусідні клітинки, бо нам треба перевірити, чи в них немає кораблів теж. Ось метод, який оброблює хід гравця. Він перевіряє, чи зараз його хід, чи не закінчена зараз гра. Потім перевіряє, чи не потрапив він на ту саму клітинку, яку він вже відкривав. І якщо ні, то далі перевіряє, чи потрапив він в клітинку, в якій є корабель. І відповідно до цього виводить інформацію на екран. Майже так само відбувається хід гравця комп'ютера, окрім того, що поки що він ходить на основі випадкових чисел. Далі ми підключимо програму на пролозі і змусимо його обирати найкращу стратегію, яку тільки можливо. Щоразу, як хтось із гравців потрапляє по кораблю, ми перевіряємо, чи не потопили цей корабель вже повністю. Перевіряємо ми, шукаючи відповідний корабель у масиві кораблів або юзершіпс, або комп'ютершіпс. І якщо ми дійсно знаходимо і бачимо, що всі клітинки цього корабля вже були підбиті, то ми його видаляємо із відповідного масива. Окрім того, ми перевіряємо, чи не склалася така ситуація, що в одного з гравців уже немає кораблів, і якщо це дійсно правда, то ми оголошуємо перемогу того гравця, в якого вони залишились. Це усе по фронтенду, а тепер пора підключати гру до пролога. Встановити його максимально просто, треба просто завантажити з сайта файл tauprolog.js, зазначити його у своєму скрипті, і далі, власне, створити сесію, у якій буде відбуватися вся магія. І дійсно, програма відмінно відпрацьовує, коли ми робимо прості запити, наприклад, чи яблуко зелене, чи яблуко червоне, які яблука взагалі у нас в програмі. Тобто ми можемо побачити, що в програмі вводиться Apple Green. Але із більш складними запитами не все так просто, бо як я не старався отримати від пролога ту інформацію про кораблі, яку мені потрібно було для реалізації моєї програми, в мене нічого не вдавалось, і мені просто не повертався об'єкт substitute, який мені потрібен для того, щоб все реалізувати. При тому, що в браузері пролог відпрацьовує як треба, тобто запит у нас коректний. Я не знаю, з чим це може бути пов'язане, і якщо мені хтось може допомогти, я б з радістю прийняв би цю допомогу. Отже, які висновки я зробив на основі цієї роботи? Пролог – дійсно чудова мова програмування для розв'язання задач на швидкий аналіз даних, які потребують комплексного підходу, багато обрахунків, адже він з цим порається просто чудово, але застосовувати його в реальному житті доволі складно. І зараз я поясню чому. Мені дуже складно було писати на мові, яка потребує додаткового розписання рядків, якщо я просто хочу додати одиничку до якоїсь зміни, і якщо таких змінних дуже багато, то код перетворюється на великий потік додавання, віднімання і всього, чого тільки можна. Що іноді може дуже сильно ускладнювати його читаємість. Ну і як бачимо, на всі операції, які підтримуються SWI прологом, підтримує TAU пролог, принаймні в такого новачка, як я. Мені дійсно цікаво, в чому була проблема, і я сподіваюся, колись я з цим розберуся і буду з цього потім хігікати. А тепер настав час показати вам роботу мого застосунку на практиці. Зараз я зайшов, і у мене порожнє поле, як бачите, я на нього можу поки перетягувати кораблі. За допомогою такого оранжевого сліду я, по-перше, трошки прикрашаю поле, по-друге, ми одразу можемо бачити, де можна ставити кораблі, а де їх не можна ставити. Наприклад, якщо ви біля стінки спробуєте їх поводити чи навколо інших кораблів, то у нас нічого не вийде. Також за допомогою кнопки Flip ми можемо розвертати напрям кораблів. І коли ми виставимо усі на поле, ми зможемо натиснути кнопку Start і почати гру. Поки ми не винесли всі кораблі на поле, нам цього не буде доступно. І ось я роблю перший постріл. Він мимо. В корабля, в комп'ютера теж мимо. А тепер він потрапив по моєму кораблю. Але, на щастя, він не вміє думати, тому він маже.
Так, поки розвивається гра, не дуже динамічно, не дуже щось цікаво. По моєму кораблю потрапили. Мій корабель знищили. Мені не подобається, як я програю рандомайзеру. Я знищив його корабель повністю. Вау. Це добре. Власне, так гра і продовжується. Хочу сказати, що на JavaScript мені подобалося писати трошки більше, ніж на пролозі, адже там нема проблем із тим, щоб додати одиничку, якщо тобі це треба, не роблячи для цього зайвий рядок коду, який потім буде, ну, ні до чого в програмі, він просто тільки робить якось її переповненішою. З іншого боку, коли там у тебе 500 іфів, які б розв'язав бектрекінг, задумайся про те, що пролог дійсно для своєї ніші і своїх цілей фантастична мова, тож хочеться побажати успіху у розвитку і трошки більшої популярності і затребуваності зараз, бо альтернатив їй, принаймні серед імперативних мов чи функціональних, я поки не бачу. Можете побачити, як коли наш корабель підривають, навколо нього з'являється така обводка із умовно промахів, бо ми розуміємо, що там точно не може стояти жодного корабля. І поки триває ось така гра. Аж цікаво, хто в ній переможе, бо поки що перемагає, якби то не було сумно, але комп'ютер. Я попав. Чим довше я граю, тим більше я розумію, що шансів в мене мало. Я вбив його корабель. І ще один. Зараз ви можете побачити, наскільки рандомно я роблю якісь кроки. У мене явно немає стратегії. І це більше схоже на звичайну гру «Морський бій», ніж ту, яку видаю, ніж та, яка нам видає наш написаний на пролозі код. Я думаю, все-таки трошки відмотаю на той момент, коли буде вже кінець гри. У нас продовжується напружена боротьба, у нас лишилася майже однакова кількість клітиночок, і поки ще не зрозуміло, хто виграє. Я виграв. Супер. Ну, ось так ви побачили мій застосунок.